Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Причиною того, що на території Білорусі російські військовослужбовці почали імітувати злети міг 31 к носіїв ракет Кенджал. Може бути військова гра. Противник застосовує різні способи, щоб спробувати ввести українську розвідку в оману. Про це заявив речник командування повітряних сил ЗС України Юрій Гнат в ефірі телемарафону Єдині новини нагадаємо, що коли літак носій кинжалів піднімається в небо, по всій країні звучить повітряна тривога, тому що ракети цього типу гіперзвукові, і ППО не може їх перехопити. Ведуча зазначила, що нещодавно моніторингова група Білоруський Гаюн повідомила, що російські міг 31 к які розташовані на аеродромах РБ, у деяких випадках не злітали. Натомість військовослужбовці ЗСРФ піднімали в небо інші літаки, які імітували носії кинжалів. Журналістка запитала, навіщо Росія вдається до таких дій. Противник застосовує різні тактичні прийоми. Мета теж різна. Це може бути і введення в оману таким чином. Ми ж відстежуємо. Наша розвідка, радіолокаційна розвідка та інші види розвідки все, що відбувається на території. Окупанта і на території окупованої Білорусі, в тому числі і злети Міг 31 К. Відповів Вігнат. Він підкреслив, що реагувати на потенційну загрозу удару кинжалами необхідно, тому по країні вмикаються сирени. Як пояснив Ігнат, Росіяни іноді застосовували звичайні військові літаки, бортам яких давали позивні Міг 31 к Білоруський гайон раніше писав, що ці повітряні судна також мали звук, що практично не відрізняється від роботи винищувача перехоплювача Міг 31 к в той же час, польські експерти зазначають наступне. Я думаю, що якщо буде наземна атака з боку Білорусі, то цього разу Київ відповість із застосуванням військової сили. Якщо це буде спільна російсько-білоруська атака, то ймовірно Україна розглядатиме можливість удару її по білоруських цілях. Але я думаю, тепер цілком зрозуміло, що якщо буде наступний наступ наземних сил з білоруської території. То Україна відповість ударами принаймні по російських цілях у Білорусі. Я цілком впевнений, що ми зможемо заздалегідь побачити зміни в білоруських збройних силах або в російському контингенті в Білорусі, враховуючи те, що ми маємо доступ до супутникових знімків, і через відкритість сучасного світу, я думаю, що ми зможемо побачити передислокацію великих військових частин зі збірних пунктів, як от Обузь Лісновський, полігон під Барановичами, де зараз дислокуються росіяни. Думаю, це буде дуже помітно, і не думаю, що у нас з цим будуть проблеми чи зможе Росія створити групу? Порівняне з тим, що було в лютому, ні, не зможе. У лютому Росія розгорнула значну частину сил свого східного військового округу в Білорусі за підтримки значної присутності десантних підрозділів. Усі ці сили зазнали великої поразки під Києвом. Згодом сили СВО були розгорнуті в Луганській та Харківській областях, де також були значно знищені. Це дає мені підстави стверджувати, що Росія не зможе відтворити сили, які, хоча б частково нагадують ті, що були в лютому. Водночас підготовка російських резервістів дуже залежить від того, які рішення ухвалять у Кремлі. Деякі Резервісти вже були відправлені в Україну, і вони там загинули. Вже через два дні після оголошення мобілізації з'явилися повідомлення про повернення до Росії мобілізованих резервістів у трунах. Тому ми не знаємо, скільки триватиме навчання російських військових у Білорусі від кількох днів до кількох тижнів чи навіть місяців. На жаль, ми не дізнаємося, яка мета цих сил, доки вони не почнуть передислокацію. Якщо вони почнуть рухатися до кордону, це ймовірно буде свідчити про підготовку наступу з білоруської території на Україну. Можливо, російські полігони переповнені, а Білорусь використовується тільки для навчання, а після навчання цих військових відправлять назад в Росію, відправлять на фронт в Україну, а з території Білорусі не буде наступу. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом!